Привіт! Привіт! Готові до подорожі у космос? Так, вам не почулося? Помандруємо по нашій галактиці. Відвідаємо 14 планети, дізнаємося багато нового і все встигнемо за кілька хвилин. Мене звати Віолета Цьокан. Не перемикайте, буде дуже цікаво. Отже, почнемо із нашої рідної та улюбленої землі. Щодня ми прокидаємось, ходимо до школи, гуляємо та не замислюємось, якою унікальною та важливою є наша планета. Вона чи не єдина у сонячній системі має воду та повітря. І відповідно, мільйони років тому тут зародилося життя. Хоча я впевнена, в інших галактиках точно є планети, заселені особливими істотами, і, можливо, вони теж думають, що єдині у Всесвіті. Планета Земля – неначе живий організм, який дихає, споживає енергію та змінює свою шкіру. І справді рельєф поверхні може змінюватись через землетруси або виверження вулканів. Я читала, що 80% поверхні Землі має вулканічне походження, тобто покрито застиглою лавою. А ви знали, що за день на Землю осідає 27 тонн космічного пилу? Тобто крихітні молекули, які прилетіли з іншої галактики, можуть бути на нашому волосі. А ми цього і не помічаємо. Думаю, ви чули про планету із романтичною назвою Венера. За розміром вона майже така ж, як і Земля. Але замість кисню в її атмосфері вуглекислий газ. Тобто жити там люди б не змогли. Вертається навколо місяця у зворотній бік, тобто проти годинникової стрілки. І ще там спекотно 400 градусів тепла. Венера – це просто часова прірва для людини. Кажуть, один день триває 243 земних доби. Ще одна цікава планета – Марс. На ньому панують гігантські вулкани, десятки разів більші, ніж ті, які є на Землі. Планета яскраво червона, адже має багато заліза у ґрунті. Середня температура тут – мінус 60. Цікаво, що день на Марсі майже відповідає земному – 24 злишком години. Я читала, що більше як 0,5% гірських порід Землі мають марсіянське походження. Як це сталося, поки що невідомо. Треба згадати і про карликову планету Плутон, чи краще сказати Плутончик. Його діаметр 3000 кілометрів, але це ще й найхолодніше небесне тіло. Тут все вкрите льодом, але не таким, як на Землі, в кілька разів міцнішим, не наче сталь. Ось і настала черга Урану. До речі, це перша планета, відкрита за допомогою телескопу. Вчені дуже здивувалися, коли побачили на ньому 10 тонких кілець, які складаються із кам'яних частинок. Уран унікальний тим, що обертається на боці, тобто має великий нахил осі. Хоч і всередині цього горішка холодне ядро. У космос він випромінює тепло. А ось велетень Юпітер. У 318 разів більший за Землю. Його магнітне поле таке сильне, що кожного дня збагачує Землю мільярдами ватт. Цікавим є і космічний смугастик Сатурн. Навколо нього є кільце із метану різних відтінків, тому здалека він виглядає не наче голова в капелюшку. Дізнавайтесь про Всесвіт більше. З вами була я, Віолета Цьокан. Побачимось!